Вітаю вас в ефірі «Чим живе область». Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії Сергій Танасов, голова Березанської районної державної адміністрації. Вітаю вас. Протягом найближчих 25 трошки більше хвилин поговоримо про те, що сьогодні найбільше турбує керівництво Березанського району. Хоча, мабуть, багато в чому ці питання спільні для усіх районів Миколаївщини. І тим не менш, що сьогодні є головного, актуального, над чим доводиться щодня працювати? Зараз підготовка до оздоровчого сезону. Температура буде підвищуватись, пожежна небезпека. Це по першу чергу, тому що люди їдуть віддихнути, вони хочуть покращити здоров'я і хочуть, вибачте мене, купити собі безпеку і комфорт. Тому зараз всі зусилля направлені туди. У нас нещодавно був очільник області. Він відвідував Коблево. На жаль, в Коблево ситуація трохи гірша, ніж в Рибаківці. В Рибаківці там краща ситуація із пляжем. Давайте одразу трошки докладніше. Ви кажете, в Коблево трохи гірше. Так. Загальна ситуація із пляжем, з дорогами? Дороги всі проїдуть, дороги зараз ремонтують. Мій автодвор зараз працює на Рибаковському напрямку. На жаль, між Рибаковкою та Коблево дорогу ще не почали. Там не треба буде ямковий ремонт. Але зараз під'їзні путі з М14 зараз цим питанням займаються, відпрацьовують. То в чому краще зараз Рибаківка? Просто я хочу Рибаківка. Докладно про це поговорити. По-перше, пляж в кращому стані. Порозуміння з керівниками баз. Це не наша єдина градина, знаєте. Mm-hmm. Ми коли нараду проводили, то не було бардака, тільки конструктив. Оце мені вже сподобалось. Я зараз можу порівняти той рік і цей рік. То це дві великі різниці. І до керівництва району, і до всіх підрозділів. Дуже нормально. Це стосується керівників баз чи так. Також місцевого керівництва? Сільська рада зараз вже пройшло укрупнення Коблівської, доки ще сільської ради. Не зрозуміло мені, вони ще статус ОТГ не отримали. Зараз Рибаківка входить в Коблівську. Доки що об'єднано. Тобто це єдина ОТГ? Так, вже єдина ОТГ, але берегова лінія – це поза межами населеного пункту, тому це адміністрації більш стосується. З рятувальниками в нас там краща ситуація. Ми буквально завтра будемо проводити нараду щодо рятувальних постів. Ці приклад скутерів, будуть дорожки, будемо відпрацьовувати. Тому що є деякі не зовсім порядні підприємці, які надавали торіч послуги, і було багато зауважень. Тому цей рік будемо збирати урожай, як кажуть. Кожен буде по заслугам. Все ж таки повертаєте до цього, чому краще в Рибаківці, чому гірше в Коблево? Чому Коблево не вдається так оперативно і спільно вирішувати питання? Зрозумієте, не один рік там будували інфраструктуру. І почали її будувати не зовсім правильно. Тому зараз, коли Олексій Юрійович був в Коблево, це був маленький дощ був, там були великі лужі. А я бачив, як торіч жінки з колясками не могли приїхати. Коли вона одна приїхала з дитиною і хоче відпочити, а там, вибачте мені, 30 см води, то і це проспект курортний, вибачте. Тобто це основна вулиця, яка проходить через всі бази. Як я вже шуткував, там треба все знести, заново побудувати. Є чи не законодавство, все йде згідно закону. Та сама лівнєва зливова каналізація, якої так не вистачає і Миколаєву, серед іншого. Проблема, про яку часто згадують в контексті і Рибаківки, коли про неї йдеться, і про Коблево, це земельні питання. Тобто так. Земля незаконно виділена. Скільки-то років тому, яку використовують 10-15 років, а зараз виявляється, що незаконно її отримали, і що із цим бути? Те, що ми бачимо, що зараз використовують незаконно, це тільки лише такий
верхні. Вибірковий факт. Так. От те, що зарезервований стоїть, оте питання. Угу. Зараз в прокуратурі десь 60-70 гектарів. Ну, це подрібнено, да? Це в сумокупності. От зараз перебувають в судах, і кожну неділю ми реєструємо за державою право власності. Ми дуже вдячні органам нашої місцевої прокуратури, тому що доводять справу до кінця. От, і апеляції, і Верховний суд, везде. Ми вернемо все, що було незаконно надане, в державу. 60-70 гектарів – це саме прибережна зона, тобто база, да, на зонах, да, відпочинку. Да. Це не просто десь поля. Ні, це не поля. Скільки є прикладів повернення державі? І так, щоб потім не було оскарження і нової тяганини. Ну, приблизно. Вони є. Десь біля 2 гектарів це в Коблево, біля пляжу. Угу. І десь 14, це була статистика на той рік, я зараз, на жаль, мене зараз з собою нема. Це торічна статистика. І десь 14 гектарів по Рибаківці. І ще йдуть сюди. Зрозуміло, що в усіх таких випадках, ну, це без корупційних якихось діянь не можна було б пропустити, на якомусь етапі чиновники порушили закон. А взагалі, от коли йдеться про ці 60-70 гектарів, це просто власники, ті, хто їх отримав, це чиновники, які мали доступ, чи просто бізнесмени, які заплатили, купили, якщо є у вас, в принципі, така статистика? Давайте так. Я... Це корупція повністю від початку до кінця? Чи просто... Я лише рік на посаді, так? Тому, вибачте, я 14 років в армії прослужив. Якщо б мене запитали за керівництво якесь по військовій лінії, то я б вам би відповів, де хто. А так, коли я дивлюсь фамілії в паперах, то я не розумію, хто там. Але є підприємці, які... купили, або приходять до мене та й, ну, скажуть, от я там кучу грошей за це віддав, це багаті кошти були, от, і тепер не можу нічого зробити. Я кажу, шановний, ти коли його купив? 5-7 років назад, так? Так. Чому ти нічого не построїв? Чому там були чагарники? Чому там пожари були кожен рік? Чому? А ти тепер кажеш, що хтось винний, наче я винний. Вибачте, земельну ділянку відвели незаконно. Ти за 7 років нічого не побудував там. Ніякого розвитку нема. Яка привабливість зараз, що Коблєва, що Рибаківки? Ну, нижча нуля. Земля як в банку лежить, так? Так. Тому це ненормально. Це, я вважаю, що на рівні держави, десь, ну, в парламенті треба вирішувати питання. Якщо людина взяла, то вона має за якісь там 3-4 роки збудувати той проєкт, який вона задекларувала в ГАСКу, так, коли бере декларацію про початок будівництва. Якщо ти отримав ділянку, будь ласкавий, піди там рік тобі на виготовлення документації проєкту, так, і всі узгодження пройди. Подай декларацію про початок будівництва і за 3 роки збудуй. На що ти її держиш? Тим паче, що це не десь там, я не знаю, де. Ну, це ж не віддалені райони. Це ж прибережна смуга, зона рекреації. Якщо ти нічого не робиш, то нащо ти там будеш? Тільки комарів розводити. А потім люди скажуть, нас комари кусають. Ну, дійсно, в Рибаковку приїжджаєш, куча комарів. Там є особливості рельєфа, там плавні, там підтопляє, але це вся земля, в них є власник. От. Для хлопців, для атовців 5 гектарів. От зараз чекаємо, доки градостроїтельна рада пройде. От, детальний план території ми розробили, 86 участків для атовців Березанського району. От. Ну, вже вони в списках. Хлопці самі формували ті списки, я туди не ліз, тому що я сказав, хлопці, вибачте, я вас не знаю. Я людина, вибачте, як десантник, да, спустили туди і керуй. От. Якщо я буду, в кожного є своя мірка, так? Якщо я буду своєю міркою міряти, то, вибачте, багато хто з вас, але коли ви йшли, вам обіцяли. Вам колишня голова пообіцяв, і це я зобов'язаний це зробити. Дотримуватися слова, яке дав мій попередник.
Тим паче, що воно було, до речі, законним. Тому зараз ці 86 учасників будуть надані з усіма правовими документами. Всі правові процедури будуть шаг за шагом пройдені. Так, це довго, але я буду мати спокійну душу, що я хлопцям віддав те, що їм пообіцяли, і це ніхто в них вже більше не забере. Там є нормальний проєкт, там і сторожка є, і для мусорних, для збиральних баків для сміття є, і місце під башню Рожновського є. Все як має бути. Там вулиці все розчерчені, 13 між красними лініями 13 метрів. І коли вони почнуть строїтися, здадуть в експлуатацію ці будинки, це буде як частина населеного пункту. Треба тільки, щоб місцева сесія підтримала їх, і це буде. Я особисто, коли знімав матеріал, спостерігав таку ситуацію, ви згадали про того, хто купив, але не забудував вчасно. А я бачив ситуацію, коли купили, а виявилося, що вона не належить тому, хто її продав. Тому що рішення вашого попередника було незаконним, принаймні таке було рішення. Це в Рибаківці безпосередньо, недалеко від моря. Тобто купила, новий власник купив землю у того, кому її виділили кілька років тому, але зараз виявилося, що цю землю йому не могли тоді видати, тому що це земля лісового фонду. Все. Такі ситуації ще трапляються? Є. Є. На жаль, зазвичай люди, які йдуть на таку угоду, щось купити собі, треба консультуватися з фахівцями. От зараз люди, до мене звертаються люди інколи і кажуть, так, шановний Сергій Іванович, вибачте, але треба нас проконсультувати. Тому що ми знаємо, що зараз прокуратура землю забирає, те забирає. От що ви нам скажете, що ми хочемо, не показують, там, яка ділянка, ми хочемо, ну, десь там допустимо, в 9-й або в 10-й зоні, бо вся земля поділена на зони, там, придбати. Кажу, ні, там лісовий фонд, там йдуть сюди. Ага, все, дякую, ми зрозуміли. Ну, вже люди, вони вже, ну, це логічно, вони вже це хочуть. Це мінімум юридичної бізнесу, да, якусь має, да, бути. Да. На жаль, я дивлюся не тільки по району, а в цілому, взагалі, в суспільстві, в нас юридична бізнесність, на жаль, треба покращувати. Да. Щодо інфраструктури. Ну, дороги – це по всій області, в принципі, проблема. Проблема. Так склалося не один рік. Десь було краще, десь гірше, але сьогодні проблема для всіх. І в тому, що ми в Коблевому ми згадали, але це як місцева вулиця, в принципі, на яку, мабуть, громада має більше, да, це їх коштів виділяти, це було б логічно. А взагалі стан доріг по району, як би оцінили? Задовільне, тому що... Дякуючи тому, що одеський напрямок чіпляє трошки, чи ні? Ні, що до М14, то намагаємося її зберегти. До речі, сьогодні в мене були хлопці з Одеси, це і одеський автодор. От, і ми з ними провели таку коротеньку нараду, де їм розмістити свій ваговий комплекс. Вони, до речі, я їм дуже вдячний, вони хочуть. Угу. І зі сторони, там де ж, северніше? Північніше. Розмістити біля Березовки в них буде один пост, і один тобто буде... Тобто по Одеської області і безпосередньо так, за Коблево? Так, і за Коблево. Вони сьогодні приїхали, ми дивилися, де вони можуть розмістити. Ваги я знаю, де будуть. От. А їм потрібна була стоянка відстоювання для цих машин. От. В них дуже така сучасна ідея. Там будуть, вони хочуть, зараз будуть вагові, які маленькі ці, перенесні. От. Мобільні будуть зараз вагові стояти. А через деякий час, якщо вони все-таки знайдуть фінанси, то вони хочуть поставити ваги, які не треба зупинятися. Стаціонарні, на яких не треба зупинятися. Угу. Це великі кошти, це десь 12-14 тисяч доларів вони коштують, але там повністю все автоматизовано. Тобто в Русі одразу буде... В Ру 20% лише там погіршення,
От, і, повірте мені, що для великогабаритного транспорту це 20%. Якщо замість 40 тонн там буде 120, то це, так, ну, це буде, буде помітно. Да. І ми з ними шукали десь в районі Коблєва, от, але я їм допоміг, я їм знайшов в Одеській області, тому що я трохи більше вже з картами, може, як військовий. От, і знаю, що такі земельні питання, питання ж таке ріля, деякі межі, де паї людські. Подивилися, попрацювали трохи з кадастровою картою і там знайшли майже 2 гектара їм біля дороги під їхню стоянку. Тому, в принципі, налагоджується. Є порозуміння з фермерами, от, тому що зараз, на жаль, з фінансами не дуже на дорогі між сілами, так? То є нормальні фермери, які беруть свій грейдер, нехай там він причепний, там 60-х років, але вони його відремонтували і дорогу більш-менш їздить можна. Підтримують, так. До речі, ви згадали про фермерів, про паї. Проблема, яка виникає так досить спорадично в різних районах, земельні конфлікти між або пайщиками і господарствами, або між господарствами. Ну, найпростіший приклад і, мабуть, найрадикальніший, це коли хтось за ніч виганяє комбайни на поле і збирає чужий урожай. У вас такого не траплялося? Торік був один конфлікт. Це фірма... просто крадіжка, чи хтось претендував на цю землю? Дві сторони не претендували. Там, якщо всі документи передивитися, то там на одному полі, ну, давайте так, це як приклад, так? Угу. На одному полі десь 50-70 пайщиків. От. І там 30-35 паїв в одного фермера, 30-35 паїв в іншого фермера. От. Ну, знаєте, да, як у нас? Розкидані. Да. Мені північ, тобі північ. Мені північ, тобі південь. Окей? Окей. Вроді по рукам вдарили, все має бути нормально. Заходять убрати, нема порозуміння, зайшов до сусіда, з нього начав. Ну от був у мене один такий тільки, єдиний конфлікт був торік, це агрофірма «Матриця» і друга агрофірма, не пам'ятаю, як називається, то лише раз. Як влаштували? Владнали? Є прокуратура, є слідчий відділ, вони, суди, зараз я про них не чую. Хто був неправий, я вважаю, то той... Не завжди, на жаль, суди у нас вирішують так, як мало б бути, а ще часто трапляється, що і судові рішення не виконуються в інших районах. На жаль. Не знаю. На жаль, є таке. Не хочу. Більш-менш нормально. В мене були скарги на деякі великі підприємства аграрні. Довгий час не переглядали оренду плату. Угу. От. Ну, всі ми люди. От. Якщо ти можеш конструктив знайти з керівництвом, то все буде нормально. Підняли, підняли. І орендну плату піднімали. Попідписували вони додаткові угоди. От. І зараз більш-менш в районі і за землю платять, і своєчасно розраховуються. Тут нічого не можу сказати. Таких, щоб великих конфліктів не було. Так, що десь той місяць або два місяці тому десь 50-70 людей уходили за грой з однієї агрофірми в іншу. Угу. От. В них договора березень закінчувались. От. Ну, встрілися і представник однієї агрофірми, і іншої. От. Сіли, перебалакали. Той вбирає свій урожай, але за цей час розраховуюся, і вже восени земля переходить до іншого. Тому, якщо, має, да, якщо є діалог, о, то можна і без зброї. Це добре, коли можна без зброї. Ви вже згадали про об'єднану територіальну громаду, яка начебто, ну, вже, по крайній мірі, юридично створена, так? Навколо Кубу. В мене є... Взагалі, нарікань. Ну, давайте і про це так само зараз. Про це децентралізації, наскільки він успішно йде, ну і чи пішов, власне? Пішов. Одна громада не за перспективним планом
об'єдналися ці чотири сільські ради. От. Це Новофедорівка, Українка, Рибаківка і Коблево. От. З центром в Коблево. Безумовно, дуже потужна за фінансовим станом громади. Але аналіз їх витрат мене трохи обурює. Так, трішки. Да, а конкретніше? Якщо не секрет. Не на облаштування, а на особисті потреби? Ні, на облаштування, але за дуже великі гроші. Не проводиться прозоро. До речі, в мене в районі за прошлий рік, що я кажу в мене, да, тому що я очільник вже району, нехай мене хтось вибачить, але я відповідаю за цей район. От ми 800, десь 90 або 870 тисяч зекономили тільки на прозоро. Це кошти. От. Кадри. Проблема з кадрами. Люди об'єднуються, не розуміють, що треба будуть фахівці. Я зараз читаю їхнє рішення. От, у мене була людина, є там спірні питання, до речі ж по берегу, знову ж. От, як там, що виділялось під пляж, під ту палатку торгівельну. Ну, там, читають рішення, в мене очі на лоба лізуть. Хто їм його готував? Проблема з кадрами. І зараз я розумію, що все-таки один район, одна громада – це було найкраще рішення, яке б могло бути. Тому що від цього не уйдеш нікуди. В мене єдине питання, що, який, да, це плюс буде від об'єднання. В яку б громаду не пішла та Данилівка. От, в мене є село там Тронка. От, воно територіально знаходиться на території Миколаївського району, там пів села, а пів села на Березанському. От, але коли те село хоч кудись об'єднається, то будуть нові межі громади. От, буде територіальний устрій змінений. От, тоді вони будуть вже знати, що вони точно в одному районі, а не кум на сусідній вулиці в Миколаївському районі. Так, вони всі їздили на Березанку, це вже не один рік, їм, я не знаю, років 15, мабуть, назад вже пропонували перейти в Миколаївський район, але вони не пішли, сказали, що нам сюди, ми вже привикли, нам все так зручніше. От. З Березанка зараз розіслала запрошення. От. Були не зовсім такі... Запрошення для об'єднання на так, базі Березанки? Так, так, на базі, з центром Березанки. Угу. Калинівка – це колишня Кімівка. От. Там були нічайні, теж хотіли дуже, щоб вони приєдналися до них. Але я не розумію, як буде спроможна ця нічайська громада. Там їх тільки 2-3 сільські ради, і вони хочуть ще дві забрати. Це Данилівку і Калинівку вже нинішню. І вони хотіли ще Щастиве забрати. Це колишня Чапаївка. То я не розумію, за що вони будуть цей апарат тримати, за що вони будуть дофінансовувати все. Держава, вона дає на міста повноваження. От. І якщо нормально підійти і там повекторно, да, там розложити, я не знаю, може комусь це буде не зовсім зрозуміло, але зробити ті капіталовкладення, які дадуть прибуток не цей рік і не через два, а через п'ять, через сім. Оце капіталовкладення, а не зараз взяти всім на премію і все, вибачте мене, це ненормально, це ненормально. У вас півтори хвилинки залишається буквально про капіталовкладення. Ви говорили, що плануєте вже найближчим часом і у себе вітряний парк відкрити в районі. Так. Обсяги, на що сподіваєтесь, але за хвилинку і трошки. П'ять вже є, по 2,5 мегавата. І два зараз, усе, я не знаю, там неділя через неділю вже почнуться, тому що вже затверджені детальні плани по зміні цільового призначення земельних ділянок. Що від цього району виграє? Село Тузли виграло новий водопровод.
і дві нові башні Рожновського. Вже непогано. Да. Треба було втрутитись теж і словом, і ділом. От. Вийшов на директорів, не тих, які містечкові, там, а на директорів, які приймають рішення. От. Сіли, я їм всі карти розклав, кажу, хлопці, кажу, оце тут ви обіцяли, не зробили, тут ви обіцяли, не зробили, тут ви обіцяли, не зробили, а зараз хочете. Кажу, ну, вибачте, так не можна. Каємося, що треба. Кажу, збирайте громаду, питайте, що треба. Ми хочемо новий водопровод. Добре, зараз строїть в Тутлах новий водопровод. Будете їхати на Рибаковку, до речі, побачите. Дуже патріотичні бачення. Чудово. Дякую, Сергію. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.